Сьогоднішній день – це велике свято. Свято повернення полковника на землю, за яку він боровся все своє життя і за яке він це життя віддав. Ми тут зустрілися двома поколіннями борців. Все, що ми робимо, як ми живемо, як ми боремося, це для того, щоб не підвести ті покоління, які були перед нами, і не підвести ті покоління, які будуть після нас. І, мабуть, ми перше покоління, яке має реальні шанси, реальну можливість розірвати цей важкий ланцюг, довести справу полковника Євгена Коновальця, справу всіх українських поколінь до кінця. Перед прахом полковника клянуся побудувати ту саму омріяну, велику, могутню, соборну Україну. Слава Україні! Героям слава! З поверненням полковника.